Вітаю, мене звати Марися Томашевська. Як завжди, ви дивитесь актуальне в інтерв'ю. І сьогодні ми поговоримо з виконавцем ролі 11-го дорослого у художньому фільмі «Номери», режисерами котрого став феноменальний дует Сенцов Сейнт-Деблаєв Максимом Девізоровим. Привіт. Привіт. Тож, говоримо про художню стрічку «Номери». Режисерами стали, як повторюся вже, Олег Сенцов, Ахтем Сейтаблаєв. Це перша кінострічка, яка була відзнята без фізичної присутності режисера. Українська кінострічка. Угу. Тож, чи вдалося відтворити всі побажання Олега Сенцова? Здебільшого так. Коли ми зустрілися з Олегом, він все ж таки зауважив, що є речі, які він би зробив інакше, але це здебільшого нюанси. В цілому йому картина сподобалася, він був задоволений і дуже вдячний команді, і, зокрема, акторам за те, що все вийшло саме так. А тож, прем'єра кінострічки «Номери» відбулася вперше 20 січня 2020 року в рамках 70-го ювілейного кінофестивалю «Берлінале». Цей фестиваль називають дещо політичним, тому що стрічка була показана поза конкурсом на знак солідарності. Тож, якою була кінокритика закордонних критиків стрічки, і подейкують, що відомий кінокритик видання Daily Screen Лі Маршалл порівняв кінострічку «Номери» з одним із фільмів фон Трієра. Так, дійсно. Прокоментуйте. Подібні порівняння часто лунають, оскільки фільм «Номери» він був зрежисований як така собі вистава, яку потім зняли на камеру. В принципі, нам це порівняння, воно приємне, оскільки фільми фон Трієра, вони далеко Догвіль, не найгірші. Догвіль порівнювали. Оця театральна умовність, вона спонукає до подібних порівнянь. Від акторів, які відвідали прем'єру у Берліні, я чув, що глядачі і критики були досить схвально налаштовані до цієї стрічки. І, можливо, навіть не стільки художні якості фільму розцінювалися, як акт підтримки. І все ж таки це головне, як на мене. Тому що ця стрічка створювалася саме для того, щоб Олег міг відчути, що ми поруч, ми підтримуємо його і працюємо заради того, щоб він вийшов і насолодився. Друзі, хто не знає, у 2011 році був написаний сценарій до цього фільму Олегом Сенцовим, а, зокрема, вже сама стрічка знімалась, коли Олег був за ґратами. Так. Тому це було важливо вже в 2020-му зрозуміти, що все ж таки все вдалося. Її називають пророчою, цю п'єсу. І я бачу, що зараз вона є актуальною, оскільки ми бачимо там певні події політичні у світі. І все ж таки ми своєчасно випускаємо цей фільм. Я знаю, що Олег Сенцов не любить, коли хвалять, але тим не менше, які ж схвальні відгуки ви почули? Стосовно акторів, він був задоволений роботою кожного. Від нашого найменшого актора Жені Лебедіна, так і мастодонтами професії, таким як Віктор Андрієнко, Віктор Жданов, Олександр Ярема і наші чудові актриси. В основному він хвалив. Хоча, так вірно сказано, він не любить, коли хвалять його. А, зокрема, коли Олег перебував за ґратами і підбирався склад акторів для кінострічки, він порадив одному з акторів голодувати, щоб виконати вправно свою роль. Які ж поради дав вам особисто? В принципі, мій персонаж 11-й, він є таким самоназваним месією, тому все, що від мене потрібно було, це добре виглядати, бути підкачаним і сильним в кадрі, що, в принципі, було і до початку зйомок. А дійсно, Саша Бєгма голодував кілька днів,
для того, щоб у його персонажа з'явилася оця жага до життя і виснаженість. І це був плюс. Якою ж була перша зустріч з Олегом Сенцовим, коли акторський склад побачив одного з режисерів? Які перші слова запам'яталися? Мені більше не слова запам'яталися, а те, що ми коли віталися, він мене так міцно-міцно обійняв своїми ведмежими обіймами. А я спочатку навіть був в шоці. Ну, він кремезний чоловік. А потім ми якось ділилися, він вже тоді бачив стрічку, а актори здебільшого ні. Тому ми могли тільки з його слів якось уявити, що ж ми там не знімали собі. І що ви не знімали? Я побачив фільм не так давно в рамках Одеського кінофестивалю. Ну, я задоволений результатом цієї роботи. Це взагалі один із найкращих фільмів. У вас взагалі 18, так, робіт, які проєктів, є в доробку? Так, але це єдиний поки що повнометражний фільм. І, ну, це проєкт, за який не соромно ні в якому разі. Фільм планують перекладати іноземними мовами і показувати світові? Я гадаю, так. Ви думаєте, його покажуть у Російській Федерації? Дуже сумніваюся. А якби це сталося, яким чином, от мені б особисто хотілося б, щоб росіяни побачили цю стрічку, чи відкрили б очі люди на те, що їх оточує? В принципі, структура самого фільму, вона є досить простою, і ідея, яка там закладена, вона, ну, можна сказати, лежить на поверхні. Не треба там розгрібати пласти, щоб дійти до того, що свобода – це дар. І людина повинна власноруч виборювати своє право на щасливе існування і на те, щоб не хтось керував і казав, як тобі жити. Тому гадаю, що знайшлися б люди, які оцінили цей фільм і його меседж. Мене все тремтить всередині, коли я промовляю слово «свобода», тому що нам так цього не вистачало останні роки, і ми вибороли це. Тож, в яких фрагментах любов до свободи у стрічці проявляється найкраще? Є персонаж, який несе цю лінію. Це якраз такий персонаж Олександра Бегми. Він підборює свого друга, сьомого, на те, що, ну, не можна жити так, як вони живуть. Тобто в них все чітко за правилами, і вони навіть не знають, хто ці правила створив. Чому їм кажуть, а вони мають так робити. От він є основним провідником цієї думки. Що стосується свободи, сьомий теж вирішив, що дійсно треба щось міняти. Але як це все вийшло внаслідку, це має стати уроком для глядачів. А зараз нелегкі часи переживає українське кіно. Це не дійсно секрет. І не тільки це пов'язано з COVID-19. Безсумнівно, ну, економіка страждає, і кіно страждає, і так далі. Але які ж правила зараз диктує політика, політична сила кіноіндустрії? Тому що в Голлівуді кіноіндустрія не залежить від політичних впливів. Вони існують одне від одного, ну, так би мовити, більш-менш незалежно, відокремлено. А в нас дійсно тісно переплітаються якісь політичні рішення з тим, яке кіно буде дивитися глядач. Так. І тобто, мені здається, що фільми, які мають художню цінність, вони все ж таки, вони мають підтримку від держави. Але в основному робляться не завдяки, а от попри якісь настанови. І це, мені здається, свідчить про характер наших кіноробів, що кіно все ж таки має надію на світле майбутнє. Взагалі, Максиме, ви є людина, яка вже почала будувати свою кар'єру у пострадянському суспільстві.
А яких книг ви читали чи яких стрічок переглядали для того, щоб краще зрозуміти тоталітарну систему життя, яка існувала до незалежності України? В принципі, мене у роботі над стрічкою номери більше цікавила ідея антиутопії. І я більше перечитував такі книги, як Оруела «Антиутопії». А так, ми дуже добре знаємо зі шкільного періоду, як розвивалася історія України. Але ж історію України переписували декілька разів, тож до якого розвитку ви вдавалися? Тобто, яку саме історію України ви вчили і що там зауважували? Ту, які навчали. Вже після того, як Україна здобула незалежність, в принципі, наша історія вже вектор отримала незалежні оцінки, як на мене. Я людина теж частів пострадянських, і при підготовці до зовнішнього незалежного оцінювання мене вчили вже іншої історії, зовсім іншої, коли я потрапила до викладача з Києво-Могилянської академії. Хто готував вас як акторів до того, щоб ви глибше зрозуміли свою роль у стрічці? У нас був застільний період, і ми під керівництвом режисера збиралися і розбирали, і наводили якісь аналогії, шукали паралелі з нашим часом, теперішнім і минулим. І от, так камерно, режисер і актори. Режисер Ахтем Сеїтаблаєв, так? А як з ним працювалося? Він дуже вимогливий керівник, і його такий темперамент, так, я відчула, він чудовий коли він актор. Спілкувався з молоддю. Коли він знаходиться на посаді режисера, він дуже чітко дає тобі зрозуміти, що ти можеш робити і що ти повинен робити. Через це я відчував певну захищеність, оскільки такі історії фарсові, дещо гротескові, вони виходять тільки тоді, коли режисер чітко розуміє, якими засобами він буде розказувати цю історію. І хто подивиться фільм, можливо, вони теж зрозуміють, що вдалося. А були якісь конфліктні ситуації або якісь непорозуміння, коли режисер, можливо, тисне на акторів, чи так все пройшло лайтово? У нас був творчий діалог. Ми готувалися 2 місяці перед тим, як вийти на знімальний майданчик. І в нас було достатньо часу для того, щоб усі питання вирішити, усі якісь нюанси розібрати. Тому ні, як таких конфліктів не було на майданчику. А тож мене ще цікавить роль 11-го. А ви є резидентом театру студії 11 з 2017 року, тому випадковою невипадковістю стало те, що ви отримали роль 11-го дорослого. Чому саме ця роль? І якби не ця роль, то яку б роль в цьому фільмі ви були б не проти зіграти? Дійсно, в якийсь момент мого життя ці дві цифри стали моїми такими щасливими талісманами, оскільки на театральній сцені в мене був досвід у студії 11. І приблизно в той самий час почалася робота над фільмом. І я думаю, невже так просто це збіг якийсь? Я побачив у цьому певний символізм, оскільки сам 11-й у фільмі каже, що я не просто 11-й, я двічі перший. Тобто я найкрутіший. І мені так сподобалася ця концепція, що я вирішив її у своєму житті якось теж застосовувати. І в чому саме ви вже застосували? Більше вірю в себе, і якщо я переконаний у тому, що можу щось змінити на краще, то я це роблю. Це стосується як особистого життя, так і якихось професійних успіхів. Тобто цей персонаж, який всіх змусив повірити у те, що він богоподібний, вона додає мені певної впевненості. Зараз над якими проєктами працюєте і що плануєте далі?
Зараз ми закінчили зйомки другого сезону серіалу «Перші ластівки» на новому каналі. 14 грудня буде прем'єра. У нас там нова історія, нові герої. І основною темою є залежність. Залежність переплітаються історії. Ну, дещо. Ну, різні історії, але переплітаються. Одне так, так, так. От сюжет. Вони всі під однією цією загальною темою, якою є залежність, там, від наркотиків, від чужої думки, від іншої людини. І від грошей, звісно, від слави. Ну, в такий час живемо. Наскільки гроші грають роль у вашій професії? Тому що актором бути в Україні важко, я знаю це. Важко, але дякувати Богові мені щастить у тому, що знаходяться цікаві проєкти. Я маю нагоду знайомитися з майстрами, від них брати якісь поради та настанови творчі. Поки що я повністю задоволений тим, як у мене все складається. Як ви ставитесь до своїх колег, які не нехтують роботою з російськими режисерами та йдуть на зустріч їм? Я знаю деяких акторів або акторські династії, в яких, ну, в принципі, є роботи зараз, перебуваючи на території, які ж проживають в Україні, знають її історію і дотичні до цієї історії, все одно рухаються в тому напрямку, в тіньовому такому форматі. Хоча це всі знають. Ну, не секрет, що для того, щоб продукт був рентабельним, його нерідко знімають у нас і для того, щоб потім продати в Росію. Ну, як на мене, якщо це дає поштовх індустрії і створює робочі місця, то, ну, це нормальна річ. Звісно, коли ми зможемо самостійно з усім справлятися, це буде добре. Але поки що, ну, знову ж таки, нам доводиться працювати так. Наразі театральна ваша творчість, вона в якому стані підвішеному перебуває в зв'язку з ковідом? Чи ви все ж таки працюєте в театрі? Ми виходимо на сцену, у нас там небагато вистав, і ми граємо там. От останній раз у нас було в залі 20 чоловік, для того, щоб дотримуватися усіх карантинних норм. Тому глядачів менше, але ми все одно граємо. А наскільки у майбутньому, на вашу думку, просуватиметься ваша кар'єра? Я розумію, що із ролью у фільмі «Номери» ви, ну, вже в Російську Федерацію, ну, навряд чи потрапите як актор, і у вас, мабуть, і бажання цього немає. Ну, грати з російськими компаніями, також працювати з російськими акторами. Можливо, це буде Голівуд, можливо, ви вже проходили якісь проби, можливо, працювали вже з кимось з іноземців, чи мали наміри. Як це працює у вас в акторській сфері? В планах є, але спочатку я хочу і спробувати себе як актор театру професійного, тому що театр студії 11 – це все ж таки ще, ну, аматорська організація. От, і коли я вже спробую себе на великій сцені, коли тут зрозумію, що і замало мені якогось матеріалу для того, щоб в кіно працювати, тоді я буду планувати, можливо, так, на захід, і варто буде задивлятися. Ви драматичний актор, чи комедія вам притаманна, чи немає різниці для вас? Більше я схиляюся до драматичних ролей. Тому що, ну, от, наприклад, Олександр Ярема, ну, в нього настільки прекрасний комедійний дар. Я дивився на його роботу і захоплювався. От конкретно під час роботи над «Номерами». В мене, на жаль, такого нема. Але я гадаю, що якщо попрацювати, то можна в собі віднайти ці комедійні манки і здобувати успіхи в цьому напрямку.
А сценарій якого фільму вас би ніколи не вразив, ви б не погодились грати? Який має бути сценарій, щоб зачепити вас і щоб ви погодилися зіграти в цій стрічці? Варіантів безліч. Тому що одну і ту саму історію можна розказати як жахливо, так і прекрасно. Це залежить і від того, хто розказує, і від того, як він це розказує. Мені зараз цікаво було б виконувати ролі героїв, тобто не просто дуркувати і якось на потіху глядачеві працювати, а піднімати такі питання, які б заставили замислитися глядачів. Якщо стрічку номери покажуть на Донбасі, так, якою, можливо, буде реакція тамтешніх мешканців? О, це цікаво. Мені навіть важко уявити. Гадаю, що такі покази можуть відбутися. І тоді варто запитати у глядачів. Документальне кіно для вас. Ви б ризикнули? Так, це цікаво. У нас є в театрі документальна вистава, яка заснована на реальних подіях. Називається вистава «Хамелеон», і там в основі історія Фредеріка Бурдена, який видавав себе все життя за підлітків, тобто змінював особистість. І потім йому вдалося обманути американську сім'ю, у якої зник син Ніколас Барклі, там в 94-му році. І він пофарбувався, зробив татуювання, як у нього. Ну, це я так дуже просто розказую. І вони приїхали за ним, забрали, і 3 місяці він мешкав у них, як їхній син. Дуже цікава історія. Є документальний фільм, який називається «Самозванець». Тому так, цей напрям мені теж цікавий. Зокрема, повернусь до кінострічки «Номери». Яких режисерських хитрощів, до яких режисерських хитрощів давався Ахтем Сеїтабаєв, щоб розкрити молодих акторів, зокрема? І хто ще претендував на роль 11? Я бачив лише кількох претендентів на цю роль під час кастингу. Це там мої знайомі, наприклад, Богдан Буйлук, київський актор театру «Золоті ворота». Хто ще? От не пригадаю, хто ще був, але що стосується молодих акторів, то нам з Ахтемом було дуже комфортно спілкуватися. Ви до цього були вже знайомі? Ні. Я тільки кастингувався на фільм «Захар Беркут», і саме звідти кастинг-директор Анастасія Чорна взагалі про мене дізналася. І вже потім покликала на кастинг до стрічки номери. Тому Ахтем нам дуже звичною мовою, акторською, там Бєгма, Маша Смалякова, і нам казав, і ми робили. Взагалі, ви читали до цього якісь сценарії Олега Сенцова, книги, або переглядали, можливо, фільми, які вже зрежисерував Ахтем Сеїтабаєв? Так, фільми Ахтема дивився, звісно. Що вразило? Який почерк є в режисера? От мені особисто складно його визначити, оскільки фільм «Кіборги» і, наприклад, «Захар Беркут», ну вони діаметрально протилежні, так. Але все одно і обидва фільми, вони є художні, цілісними витворами. Ви б себе хотіли спробувати у ролі режисера або сценариста? Так. Є в мене такі амбіції, але поки що цікавіше все ж таки гратися в актора. І коли ви відчуваєте, що будете вже мати сили перетворити себе у режисера і зрежисерувати та написати якийсь сценарій? От сценарій вже починаю так потроху писати. Про що він? Поки що не хочу розповідати, оскільки це має бути щось дійсно таке кльове. Драматичне? Драматичне, але в той же час з елементами комедії, так, історія планується. Оскільки в мене диплом театрального режисера, то... Я ж не просто так це питання задала. От-от.
Дійсно, хочеться спробувати. Але я гадаю, що до цього ще років 10 точно. Через 10 років. Банальне запитання, на мій погляд, але ким ви себе уявляєте? Яким? Міцним, вродливим, україномовним актором, героєм-любовником. А взагалі, наскільки такі сцени спокусові вам даються? Як взагалі перейти через себе, щоб зіграти таку сцену і бути правдивим для глядача? Ну, у кожного, напевно, свої якісь скелетики в шафі, але я настільки на майданчику відчуваю себе комфортно, що, от, наприклад, у другому сезоні «Ластівок» є в нас дуже відверті сцени. І вся група знімала, затамувавши подих, оскільки ну, вони просто не вірили в те, що так можна комфортно поводити себе у кадрі. Але вдається. Я не знаю, що це. Можливо, психофізика така. Просто пощастило. А ви зараз в Івано-Франківську. Це, по суті, історичне місто. Не тільки тому, що воно багате там на події, не те, що в ньому, не тому, що в ньому гарна архітектура і чудові люди, але й саме з Франківська починався Майдан. Так? Ну, Франківський Євромайдан, він відзначився, залишив слід в історії 2013-2014 рік, які були знакомі. Що б ви хотіли сказати франківцям, презентуючи стрічку «Номери», знаючи, ну, наскільки вона наповнена сенсами? Я б хотів подякувати усім франківцям, які прийдуть сьогодні на прем'єру і подивляться цей фільм, оскільки для нас головним було підтримати Олега, коли він був у великій скруті, знаходився за ґратами. Зараз він на свободі і знімає новий фільм. І це дає змогу нам повірити в те, що зміни на краще є. Тому, друзі, ми рухаємося вперед, незважаючи ні на що. І давайте підтримувати одне одного. Ви вперше в місті взагалі, в Івано-Франківську? Так, сьогодні вперше. Яке враження склало на вас воно? У мене прекрасні провідники по місту. Я вже дуже багато чув про фестиваль ковалів. Хочеться повернутися на День міста в травні. Чули про фестиваль «Карпатський простір»? Ні, не чув. До речі, дуже класний фестиваль. Його організовує Богдан Струтинський, наш земляк, директор Національної опери України. І тут також бувають творчі акторські майстерні для молодих акторів, тому що ну, у нас є театр імені Івана Франка, Національний театр, і, безперечно, ми є місто і мистецьке в тому числі. Тож, я думаю, що якщо все буде гаразд, ми традицію відродимо, і фестиваль буде у нас в місті, і неодмінно хочемо вас тут бачити. Обов'язково я гадаю, приїдемо. Що приїдете. Так, дякую вам за спілкування, за те, дякую, що Марися. Я відчувала вашу щирість. Хоча, в принципі, з акторами завжди спілкуватися складно, тому що ти ніколи не знаєш, де людина грає, а де вона каже те, що в неї на думці. Але, тим не менше, я це відчуваю. Ми актори нового покоління, ми граємо на майданчику, а в житті просто більше так існуємо. Дякую вам. Тож, обіцяю не менш цікаві зустрічі і бесіди. Ми з вами не прощаємось, неодмінно почуємось і побачимось.